Мої вітання. Щодня, як учасники дорожнього руху, ми не в змозі передбачити несподіванок на дорозі. Звичайно, в аварії краще не потрапляти, однак як бути, якщо ви стали учасником ДТП? Коли патрульні мають право вас зупинити? Що потрібно знати водієві, який потрапив у ДТП? Про ці та інші питання поговоримо сьогодні у громадській приймальні разом із інспектором патрульної поліції в місті Рівне лейтенантом Тетяною Черкас. Мої вітання. Добрий день. Ну, мої, по-перше, вдвічі вітання, тому що, наскільки мені відомо, місяць тому ви отримали від міністерства спеціальний подарунок як одна із найкращих поліцейських Рівненської області. Тому вітаю вас. Дякую вам велике. Так. От, давайте поговоримо. До речі, я хотів би сказати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас будуть виникати якісь запитання, телефонуйте нам за номером 23 00 16. Отже, перше запитання. Скажіть, будь ласка, пані Тетяна, згідно з новими положеннями, коли патрульний має право зупинити водія? І, відповідно, в свою чергу, що водій може вимагати від патрульного? Згідно статті 35 закону про Нацполіцію, патрульний має право зупинити водія, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Це в першу чергу. Це є така перша і вагома підстава. Якщо автомобіль перебуває в розшуку, якщо, наприклад, водій скоїв ДТП і підозрюється в цьому ДТП, якщо водій є технічна несправність в транспортному засобі, в якому перебуває водій, це підстави в першу чергу самі вагомі, коли ми можемо зупинити. Ну гаразд, а якщо, наприклад, тут чи може ви на от цю умову, от якщо водій порушує правила, от, наприклад, ви бачите, що у вас закладається підозра, що водій у нетверезому стані, от він так невпевнено веде там свою машину, ви маєте і право зупинити, не зупинити, а потім водій вам скаже, а ви незаконно мене зупинили, і чи можете ви на якимось чином, ну, тобто, які права має водій зустрічно апелювати? Ну так, просто так зупинити автомобіль ми не маємо, тому що ми так захотілося. Ну, дійсно, якщо водій веде себе агресивно на дорозі, порушує правила дорожнього руху, то ми маємо право зупинити. Якщо є несправність автомобіля, не горить габарит чи фара не горить, також це є причина зупинки. Скажіть, будь ласка, оцей момент, функція, превентивна функція, так? Тобто, що службові машини їздять з проблисковими маячками. От на вашу думку, як от ви відчуваєте, як вона впливає на дисципліну і на порядок на дорозі? Ну, вам я не буду говорити, як було раніше, там ви ж раніше в старій міліції не працювали, але разом з тим, допомагає це чи ні? Так, допомагає, позитивно впливає, водії стали більш чемними на дорогах, бачать патрульний автомобіль, не порушують, навіть якщо здійснили зупинку чи стоянку, зразу забирають автомобіль, поки їде патрульна поліція. Дійсно, воно впливає дуже позитивно на водіїв, і це видно ви, в нашому місці. От казали ваші колеги, хто радив для того, щоб ви прийшли на ефір, що одна із таких залізних леді, скажімо так, серед патрульних міста Рівного, тому що не складаєте, ну, не протокол, а як правильно, постанову виносити, одразу на місці, але разом з тим попереджаєте, не попереджаєте. От існують якісь, от, наприклад, там механізми, що ви можете водія попередити, не попередити, це в залежності від масштабів порушення, там, яке правило порушення. Так, звісно, попередження також виноситься, але якщо це є вагоме, суттєве порушення правил дорожнього руху, навіть за зупинку стоянку, водії просто також звикли винести мені попередження, де я поїхав. Це є грубе порушення, я вважаю, правил дорожнього руху. Зупинка під знак чи 3 метри до лінії розмітки, так само, як у нас на Степана, на Петлюри. Там зараз в нас розмітки по місті, ну, якби дорожня служба намалювала. І водії просто звикли, що за таке раніше не штрафували, і що це є невагоме порушення. Але це є вагоме порушення, тому що це є перешкода для інших учасників дорожнього руху. Також ми маємо право на евакуаторці автомобілі, які суттєво перешкоджають дорожньому руху, також забирати. І водії звикли, я повторюсь, що виносити попередження, де я поїхав. І так, я, можливо, одна з таких, що я дійсно виношу постанови, штрафую водіїв, але це все йде згідно законом. Я зачитую їх права, на що вони мають право. Вони також мають право оскаржити дану постанову протягом 10 днів. І згідно частини 1 статті 122 Кодексу України про адмінпорушення, попередження за зупинку стоянку не передбачено. Попередження ми можемо винести дійсно в положення, якщо не пристебнув времені безпеки, чи дійсно якесь є мале порушення правил дорожнього руху. Наприклад, там навіть дитина сидить на передньому сидінні. Так? Ну,
Це, я вважаю, це не є суттєвим, хоч це дійсно також наражає дитину на небезпеку, але можна війти в ситуацію, можна війти в становище людей. Але ще дійсно водії знають, свідомо порушують і просто хочуть ухилитись від покарання, так, і не нести за це ніякого так, покарання, то я вважаю, що за таке потрібно штрафувати водії, вони будуть більш дисципліновані. І я вважаю, що це впливає. У нас в місті дійсно поменшало машин, не так зараз перешкоджає суттєво руху, ну, навіть Соборна, центр міста, я так, так собі думаю. От ви, напевно, хотіли про це сказати, так? Так, в центрі міста воно дійсно видно. Роботу поліцейських, патрульних в місті, що місто стало більш розгруженим. Відкрили центр, автомобілі можуть проїжджати через центр. І воно, я вважаю, що це ефективно. 23.00.16, якщо у вас є якісь запитання, якщо ви бажаєте поставити запитання до поліцейської, патрульної, напевно, так, можете телефонувати за цим телефоном. Скажіть, будь ласка, появились поліцейські у нас на дорогах і взагалі у місті буквально у квітні місяці, тобто це 3 місяці, невеликий термін, невеликий срок. До того, ну, такий був своєрідний вакуум, там, напевно, рік чи півтора, коли, ну, скажімо, м'яко кажучи, на дорогах, ну, не зовсім був порядок. Так от мені цікаво, як змінилося ставлення до патрульних от за цей навіть короткий проміжок часу. Як, наскільки толерантно з вами спілкуються водії? Ну, тому що, наскільки я знаю, для вас всі рівні. Так, посвідчення, рівні, не посвідчення. Всі рівні перед законом, так. Да, от розкажіть, можливо, як це, тому що ми всі бачимо в інтернеті багато цікавих роликів, які траплялися і в Києві, там, і у Львові, і так далі. От з вашого власного досвіду, як це відбувається у Рівному? Так. Наскільки часто вам пропонують якісь подивитися свої фотографії на якихось посвідченнях і так далі? Дуже... Пропонують, але не часто. Я вам хочу сказати, що в нас в Рівному більшість свідомих громадян, які визнають дійсно, що порушує правила дорожнього руху, буде нести відповідальність. Але водії різні, є дійсно такі, що провокують патрульних, є дійсно, що не хочуть визнавати свою вину, що будуть півгодини доказувати, що він не винен патрульному, і якби ще буде казати, що я в суд буду на вас подавати, і що це все незаконні ваші дії. Але ставлення, в принципі, дуже позитивне. До патрульних відносяться, на мою думку, з повагою. І я вважаю, що люди самі навіть при спілкуванні з нами, цей штраф, кажуть, можна, я плачу на місці, в нас дійсно зараз з'явились термінали, можна платити безготівковою карткою. І люди бачать зміни і добре ставляться, відзиваються, пишуть коментарі. Навіть я в інтернеті сама читала про патрульних, дякують, що так спілкуєтесь. І дійсно, розумієте, ми роз'яснюємо водіям, що ви порушили. Ми зачитуємо права обов'язково перед розглядом справи, коли ми виносимо постанову. Ми їм доводимо до відома, що ви маєте право користуватися юридичною допомогою, заявляти пояснення, клопотання подавати. Ви також маєте право скаржити всі мої дії в суді. І люди розуміють, що адекватно, з розумінням, так само патрульні роз'ясняють всі їхні права і обов'язки. Які правила рівненські водії порушують найчастіше? Найчастіше? Так, і де це, можливо, трапляється? Ну, давайте так, найчастіше. Найчастіше – це зупинка-стоянка, звісно, під знак 334 в нас в центрі. Також в'їзд під знак 321 під кирпич, як в народі кажуть, також дуже часто порушують. Подвійна суцільна. Перетин, так? Перетин, так, подвійної суцільної. А також я б сказала, що порушення по телефону також є, фіксується. От за це, так, до речі, розкажіть, що розмовляють по телефону мобільному. А який це передбачає штраф? В розмірі 425 гривень штраф. Так, ну гаразд, а як от, ну, за кермом же ж можна, от я так сьогодні думав, за кермом же ж можна спілкуватися, якщо ти їдеш з пасажиром, правильно? Так, от, а так, як тоді спілкуватись по телефону? Блютуз, тобто так, якісь так, інші засоби. Або але... на громко. На динамік, так, я розумію. Динамік. Скажіть, будь ласка, яка процедура винесення от постанови про правопорушення? Ви так частково говорили, але хотілося б так от від і до. От їде водій, ви його зупиняєте, і що відбувається далі? Зупиняємо. Я підходжу, представляюсь, інспектор патрульної поліції в місті Рівне, лейтенант Черкас, порушили правила дорожнього руху, а саме, наприклад, здійснили зупинку в зоні дії знаку 334, зупинка заборонена. Водій або погоджується, або каже, що ні, я це не робив. Тоді
я кажу, що ви маєте пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для перевірки. Тоді я зачитую, іде розгляд справи, я водію пояснюю, що дійсно він порушив правила дорожнього руху, що які він має права згідно статті 63 Конституції України, 268 Кодексу України про адмінправопорушення, що він має право, як я вже повторюю, надавати клопотання, докази, переносити розгляд справи, користуватися юридичною допомогою, також скажете дану постанову в суді. І тоді вже, коли я зачитую права правопорушнику, я складаю постанову. Складається постанова, зачитується зміст, водій ставить два підписи за те, що він отримує копію, і за те, що він ознайомився з правами. Чи може він відмовитись ставити підпис? Також може відмовитись. І що це буде означати? Тоді, якщо він відмовляється, йому прийде рекомендованим листом постанова. Все одно вона прийде. Ну гаразд, а чи може він написати, що він не погоджується? Так, там, і так він може написати пояснення, я не погоджуюсь. І що це гаразд. І це додається до постанови, пояснення. А як на рахунок свідків, як на рахунок отих колишніх моментів, отакі, я пам'ятаю, там були, що треба обов'язково, щоб був свідок, і треба обов'язково водієві представити якийсь фотодоказ, там його порушення? Ні, це не обов'язково. Як зараз, от які механізми? Так, у нас є бодікамери, нагрудні камери ми носимо, це також є вагомим доказом, але навіть якщо водій захоче подати в суд, і водії також кажуть, покажіть мені докази, покажіть мені відеозаписи. Ми не зобов'язані показувати на місці. Докази. Я вам так, я бачила дійсно на думку експертора, на моє внутрішнє переконання, я дійсно бачив, що ви порушили. Якщо водій каже, покажіть мені, пред'явіть мені докази, будь ласка, подавайте до суду, я також прийду в суд. Всі докази в суді, навіть відео, якщо суд, це любі фактичні дані, якщо суд прийме до уваги ці докази, тоді це буде доказом в суді. Але так суд може і не прийняти наше відео. Але водіям на місці, коли нам кажуть, докажіть мені, докажіть, що я не порушив, що я порушив. Я доказом є, інспектор патрульної поліції. Я бачила, ви порушили. І згідно моїх повноважень я маю право винести постанову на місце. Часто траплялося вам за ці 3 місяці приходити до суду, щоб відстоювати свої винесені постанови? Так. І що це були, якщо можна, постанови, я не кажу там про прізвища, там водіїв і так далі, але чим вони закінчувались і наскільки вам, як поліцейський, було складно довести все ж таки свою правоту? Так, в мене було 3 суди за мою зараз практику, я приходила в Рівненський міський суд, і вони були 3 суди, я виграла. Дійсно, я приходила як відповідач, мене викликали до суду, і я доказувала суді дійсно, що водій порушив. Всі докази наводила суду, також відеодокази. І це вже як суд вирішив. Ну, суд я вигравала, так, особисто приходила. Ще раз хотів би нагадати нашим телеглядачам телеканалу РТБ про те, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон 230016, якщо маєте якісь запитання, якщо хочете щось поцікавитись, тема нашої сьогоднішньої розмови – безпека руху, телефонуйте, будемо раді почути вас. Ну і хотілося б почути, як на рахунок нових розмірів, нових штрафів стосовно водіння у нетверезому стані. До речі, от багато людей там в соціальних мережах принаймні говорять, що це дуже піде на користь. От які штрафи і як зміниться, взагалі, як відбувається вся процедура з нетверезими водіями? Вся процедура з нетверезими водіями відбувається так, що дійсно, якщо патрульний, на його думку, водій повинен порушити правила дорожнього руху. Зупинили автомобіль. Тобто, якщо він не порушує, я так розумію, якщо водій не порушує, а їде нормально, але там... Може бути несправність автомобіля. Також автомобіль може бути в орієнтуванні, в розшуку. Я розумію. Є багато підстав для зупинки. Але пощастити може. Ну, виходить так. Не то, що виходить так, а розумієте, водії, видно, якщо ви самі казали, агресивна їзда. Водіїв таких видно, дійсно, порушують правила дорожнього руху, коли в стані алкогольного сп'яніння водії не їздять без порушення, так скажу. І що дійсно є причина зупинки, і якщо є 3 ознаки алкогольного сп'яніння, наприклад, запах спорожнини рота, нечітка мова, неадекватна поведінка, водію пропонують пройти тест на драгер в присутності 2 свідків, складається акт огляду водія на стан сп'яніння, тоді пропонується пройти тест. Якщо водій відмовляється, також при 2 свідках складається тоді протокол про відмову. Я хотів би тут уточнити, було просто багато розмов про те, що оцей драгер, про який ви говорили, він не може слугувати потім пізніше доказом у суді.
Тобто тільки після проходження відповідного аналізу у наркодиспансері. І саме цей аналіз може тільки слугувати доказом, коли ви будете звинувачувати у майбутньому, що водій насправді був п'яний. Чи зараз знову ж таки вони якісь... Вони всі сертифіковані, по-перше. Драгери ви маєте на увазі. Є сертифікати. І це знову ж таки згідно цього нового закону про вашу діяльність і про вашу роботу. Так, вони і сертифікати були раніше на драгера. Вони всі але бачите, от я ж кажу... Цей драгер, цей прилад, він такий самий в медзакладі. Коли ми водія привозимо в медзаклад, ми також йому пропонуємо, ви можете прийти на місце або приїхати з нами в медзаклад. І там той самий драгер, в який ми возимо себе в автомобіль. Гаразд, ми зупинилися от на тому, що ви казали. Якщо водій може він відмовитись чи не може? Так, що це означає? Що це означає? Якщо водій відмовився, це те саме, що він в стані алкогольного сп'яніння. Немає презумпції невинності в такому випадку. Водій просто сам доказує те, що він в стані алкогольного сп'яніння. Також складається протокол за частиною першої статті 130. І водій тоді йде на суд, і водій як в стані алкогольного сп'яніння. Ну, гаразд, а якщо водій, наприклад, скаже, вибачте, ви мене ображаєте мою честь, я взагалі не вживаю алкоголю, і чому ви так зі мною... То чому водій не може пройти тест на драгер? Дійсно доказати, що він не в стані алкогольного сп'яніння. Розумієте, мають бути підстави. Я не можу казати кожному водію, будь ласка, пройдіть тест. Я дійсно чую запах алкоголю, дійсно неадекватна поведінка. І в мене є підстави вважати, що ви стані алкогольного сп'яніння. Тобто просто так ви не будете цього вимагати? Які штрафи? Зараз нові штрафи досить суттєві, буде 10 200 і на один рік позбавлення посвідчення водія. Якщо протягом року, якщо протягом року за частиною другої повторність, получається 2400 і на 3 роки позбавлення посвідчення водія, а якщо третій раз повторено протягом року, там 40 800 і на 10 років позбавлення посвідчення водія. Штрафи дуже суттєві, вагомі, водії. Штрафи краще. Такі, що я думаю, шановні водії, вам варто так задуматись перед тим, як сідати за кермо і міщаркою, і все ж таки з своєю автівкою керувати нею чи ні. Я переконаний, що краще її залишити вдома, а все ж таки не пошкодувати грошей на таксі, тому що це в декілька разів, мені здається, дешевше. 23.00.16, шановні телеглядачі, якщо маєте бажання, телефонуйте, ставте нам запитання. Ну і ми говоримо про водіїв, ми говорили багато про, в принципі, перша частина говорили про порушення водіїв, які кермують транспортними засобами. А як на рахунок пішоходів? От багато у соціальних мережах говориться про те, що наша рівненська поліція успішно штрафує пішоходів. Можна так, почути, де, дійсно, як і за що? Штрафуємо за те, що перейшли дорогу не в встановленому місці поза пішохідним переходом. Також штрафуємо штраф в розмірі 51 гривня. Сума штрафу невелика, але дійсно пішоходи стали більш вихованіші. Як їде патрульна поліція, вони дійсно не переходять. Але, знаєте, в нас люди ще не звикли, що як це так пішоходи, що ми ж не учасники дорожнього руху, я ж не за кермом, вони не розуміють, що таке також несеться відповідальність, тому що вони наражають водіїв і їхніх учасників дорожнього руху на небезпеку, за цього стається ДТП, і ми роз'яснюємо також пішоходам, що так робити не можна. І якщо ще пішохід стане алкогольного сп'яніння, там штраф також більший. Ще більше. Ще вагоміше. Там вже йде, так, ми веземо в медзаклад на освідчення. І є докази дійсно, що стане алкогольного сп'яніння. І там в сумі 130 гривень. Ну, крім того, що безпека руху, наскільки мені відомо, патрульні також патрулюють і просто. Так. Порядок. От можна почути також, що це означає, що означають патрульні машини, які заїжджають у двір. От тут вже так було цікаво спочатку, незвично бачити по якимось певним маршрутам, так я розумію, вони, напевно, їздять. Так. От, і для чого вони це роблять, яка їхня мета, і які вони хочуть виявити або попередити, можливо, порушення? Так, дійсно, патрульна поліція не працює тільки в сфері дорожнього руху. Ми працюємо ще по викликам на лінію 102, люди дзвонять, також ми працюємо сімейні сварки, заїжджаємо по викликам, наприклад, розпивання, куріння в невстановлених місцях. Ми також людей за це штрафуємо, вносимо протоколи, постанови. По-перше, превентивна діяльність до чинності. Паління в невстановлених місцях, це от хоча б приблизно, щоб мати уяву, це що мається на увазі? Ну, це в громадських місцях, в парках, скверах. Ну, а гаразд, якщо лавка, і, наприклад, в парку, і біля неї там смітничка, чи це, ні, це ні, громадське місце так, вважається? Так, це громадське місце, тільки встановлених, там, де є попільнички стоять, де є урни
Я, чесно кажучи, не бачив таких місць, навіть не знаю. Так, не можна курити, дійсно. І штраф гоми також 170 гривень. За паління? Так, за паління. За розпиття у громадських місцях? За розпиття 85 гривень. І також виноситься постанова на місці. Якщо відмовляється громадянин, то виноситься ще протокол. Розкажіть от про свої досвіди з приводу штрафів от у цій сфері, як так, складалося і як спілкування складалося з нашими рівнянами. Мені дуже цікаво просто. Так, був досвід, і рівняни, знаєте, коли в стані алкогольного сп'яніння, вони різні, я вам так скажу. Був досвід, що це більш всього люди, які хуліганять, в першу чергу, також складається стаття за хуліганство 173. І це по викликам більшість, що люди дзвонять, просять, розпивають в дворах, в нічну пору, в доби. І люди, як вам сказати, по-різному також ставляться до патрульних, тому що він в стані алкогольного сп'яніння, він також неадекватний, і йому доказати, що він правий чи не правий, і по-різному. Є і агресивні, є такі, що дійсно погоджуються, так розпивав, так в стані алкогольного сп'яніння. Ну так, ми питаємо, що за свято, чому ви так сьогодні так себе поводите, то ж вдома можна, чи десь в кафе. Ну, багато на ЖД вокзалі розпивають, в парках дійсно. Люди звикли, що треба розстелити собі покривальце, сісти, випити. Ну, це дійсно, це якби людську гідність і людську мораль. В першу чергу принижує так, і за цього йде відповідальність. Ну, але ви спілкуєтесь, намагаєтесь все рівно пояснити, я так, так розумію. Так, звісно, ми спілкуємося, в першу чергу превентивна діяльність. Так само, як ці маячки, щоб люди дійсно бачили патрульну і не порушували. Так само ці злочини. Багато ж злочинів у нас також в Рівному. І машини провокують, вскривають щось, крадуть, скільки крадіжок є. І якби, коли патрульна є в місті, і той злочинець подумає лишній раз, робити йому це чи ні. Що найперше робити, от зараз до другої частини нашої розмови сьогодні перейдемо. Безпека руху називається наша тема розмови. І що робити найперше водієві, який потрапив у ДТП? Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що, можливо, ви, ну, маю на увазі від імені водія, створили ДТП, потрапили в аварію. Ну, а можливо, хтось, грубо кажучи, десь зробив і склав цю аварію. Так, що робити водіям? В першу чергу подзвонити дійсно на 102 і викликати патрульну поліцію. Приїдуть патрульна, поліцейські, огородять місце події. Якщо є потерпілі, викликати швидку обов'язково, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху огородити місце. І тоді вже приїдуть патрульні, і вони тоді будуть всю подію оформляти. Також водії мають право зараз по Європротоколу оформляти всю процедуру, якщо без потерпілих. Тому що якщо з потерпілими, ми викликаємо слідчо-оперативну групу, це не в нашій компетенції. А якщо механічні пошкодження автомобіля, оце я хотів сказати. Так, водії це можуть згідно розійтись, так? Так, можуть і розійтись по Європротоколу, а якщо не хочуть, тоді ми складаємо протокол і тоді тобто, на якщо, суд. І вилучається посвідчення водія у двох водіїв. Це і на суд. А якщо по Європротоколу, то вашої участі ні, там фактично немає. Ні, немає. Ми взагалі так. Там уже зі страховою компанією. Ну, то це має страховий агент має так приїхати. Якщо і це є страховка водії, все добре з полісом, тоді вже це не наші компетенції. Що стосується дорожньо-транспортних пригод, от ті, які оформляли особисто ви, які причини цих пригод, цих аварій? Ну, кажу, що неприємна тема, але разом з тим про це треба говорити. І хто найчастіше є винуватцем? Пішоходи. От ми чомусь мало говоримо про пішоходів. От розкажіть, які причини, хто є винуватцем? Пішоходи також, в першу чергу, наражають на безпеку водіїв. Але і водії неуважні, не дотримуються правил дорожнього руху. Хочуть швидше проїхати, знаєте, чому ДТП? Тому що неуважні, розмовляють по телефону. Думають, пробка, я десь швиденько проїду так-так, і з цього ДТП. Водії наражають, в першу чергу, пішоходів також, не пропускають на пішохідних переходах. Також дуже багато порушень. В моїй навіть особистій практиці багато виписала постанов за те, що дійсно на пішохідному переході не пропускають. От їдуть, і це дійсно наражає. Це жертви, це також якісь чужі людські життя, і тому правила дорожнього руху, в першу чергу, водії забулись правила дорожнього руху. Я сама водій, я вам скажу чесно, і в мене стаж також водіння досить великий, вже 10 років. Але правила дорожнього руху забуваються, їх треба перечитувати. Є оновлення за 2016 рік. Водії хай перечитають, тому що багато доказують, що ви не праві. Я приходжу з цією книжкою і кажу, водій, подивіться, пункт правил, ось так, отак.
тоді... От, будь ласка, які от такі моменти, можливо, нові, от які ви могли б зараз так просто згадати, які найчастіше от вам треба пояснювати от зараз водіям? От і про які от, вони не знають? За зупинку стоянку. От знак 334 – це у нас така проблема в Рівному. А що це за проблема? Вони, водії, вважають, що розгрузка – вигрузка. І зупинка стоянка, що зупинка до 5 хвилин, що й можна стояти 5 хвилин, не можна стояти водіям 5 хвилин. Це до 5 хвилин вважається зупинка, а після 5 стоянка. Тобто зупинятися не можна взагалі не на секунду. От ви зупинились, ви порушили вже правила дорожнього руху. Тому що якщо ви здійснили більше 5 хвилин, це вже стоянка. Це вже інше трактується правопорушення. І водії там трактується правило дорожнього руху, що тільки для таксі, і загрузка-вигрузка тільки для таксі. А водії трактують по-іншому. Вони вважають, що загрузка-вигрузка – це, виходить, що їм дозволено і на базарі вигружатися, і біля магазинів, і в центрі, тому що це мій магазин, і мені тут можна. Ні, не можна, тільки таксі. Це є, заважають дорожньому руху. Ну, гаразд, а як бути от тоді от, власникам, наприклад, магазинів, от, які, ну, як ви говорите, як парковки їм там привезти, підвести? Тобто мається на увазі, коли планується магазин, враховувати це чи як? То якось так, я розумію? Так, щоб... ну, паркові місця в нас є, навіть в центрі, є біля Марії Несвицької, там велика зона парковки. Водіям просто не хочеться об'їжджати і на перехресті розвертатися, щоб їхати в сторону Дубенської, тоді до Лагуни, до стадіопабу. Щоб припаркуватися там. Щоб розвернутися і припаркуватися, наприклад, з цієї сторони. Тому що в магазини і аптеку вийти швидше і порушити правила дорожнього руху. От, і... до речі, тут таке до вас цікаве запитання. От, на вашу думку, наскільки досконала є розмітка міста Рівного? Ну, от як ви гадаєте, от як поліцейський, як бачите, що, от уявити собі, да, я хочу зі сторони собору приїхати, а мені треба їхати аж до Дубенської, щоб розвернутися і припаркуватися напроти ринку. Я так скажу, що дійсно 2 місяці назад розмітка в нас була взагалі недосконала. Вона була витерта, багато знаків стояли з порушеннями, але коли патрульна поліція вже вступила в силу, скажімо так, то розмітку намалювали, знаків багато познімали, незаконно встановлених. І дійсно над цим працюють, у нас також є служба, яка цим займається, у нас патрульні поліції. І місто якось вже приводять до ладу, я вам так скажу, що дійсно розмітку вже видно скрізь, чітко. Її намалювали, вона оновлена, і коли водій каже, що я не бачу, чи вона тут стерта, ні. Зараз її дуже добре видно. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, все рівно, чи можете ви означити десь якісь певні проблемні зони, де, принаймні, зараз би водії з однієї сторони, з іншої сторони пішоходи мали би бути обережнішими, і ну, де існують якісь певні проблеми? Ну, я маю на увазі, от, наприклад, от говорять про той самий пішохідний перехід біля головного корпусу Національного університету водного господарства. От. Ну так, там його... Ну і не обов'язково це мається на увазі про пішоході. Можливо, просто якісь проблемні зони, де ви найчастіше, от, грубо кажучи, виписуєте, виносите постанов. Знаєте, я вам так скажу, проблемні зони просто знаки встановлені, вони законно встановлені, навіть зупинка, стоянка. Водії просто не звикли, що чому мені не можна тут стояти. Якщо вони встановлені, значить вони мають тут бути, тому що, наприклад, по вулиці Полуботка, де пожежна частина. Так, там, здається, є автомобілям, де розминутись. Ну, це пожежна частина, там не просто так знаки ті поставлені по всьому ринку, по всіх вулицях, для того, щоб, якщо ти одному водію дозволиш поставити автомобіль, вони будуть там запарковані завжди. Це була дійсно проблема, як раніше, що не можна біля пожежної частини не розвернутися, машина не може виїхати пожежно, тому що ставлять автомобілі. Я вважаю, що багато є знаків, які потрібно дублювати нас в Рівному, наприклад, як по вулиці Сагайдачна, знак 32321. Якщо проїжджати з вулиці Полуботка, повертати направо, цей знак погано. Це ви маєте на увазі від пожежної частини? Так, він має дублюватися і має, я вважаю, що стояти поворот праворуч заборонено, тому що водії... Признаюсь вам чесно, от сам буквально 2 дні тому от був зупинений поліцейським, тому що от саме по цьому маршруту, як ви говорите, від пожежної частини повернув направо і, виявляється, потрапив під цей от приславутий, як ви кажете, знак кірпіч, але ви знаєте, що ввічливо, гарно поспілкувався з поліцейськими, які пояснили, сказали, що так не треба робити, і якось відбулося навіть без винесення постанови. Хоч ви знаєте, так, я вас переб'ю, той знак дуже добре видно там. Але водії кажуть, ну, ви маєте на увазі зі сторони тої вулиці? Зі сторони, коли рухається прямо, наприклад, від театру, там його чітко видно. Але водії кажуть, ми його не бачили, його встановили. Він же там давно, він років 10, як точно, як я пам'ятаю, він там є. Але водії його не бачать, хоч його дуже чітко видно. Він встановлений, там законно все.
Але є такі зони, де би от ви все ж таки могли б сказати, що треба озеленення, скажімо так, зелені дерева, можливо, ті знаки закривають і так далі. Ну, так. Що такого характеру проблеми зараз... існують, що просто не бачать водії їх, чи ні? Так, були ці зони, але я вам так скажу, що просто вже там з ними розібралися. Що дійсно дорожні служби, також на них це відповідальність, також тягуються штрафи за це. І дійсно попрацювали зараз в місті, багато знаків познімали. І такого конкретно зараз зону я вам не скажу, тому що дійсно працюють над цим. І світофори часто не працюють на Срівному, але також дзвонять служби і... з цим борються. Чи можна говорити, ми от так почали говорити за аварійність, чи можна говорити про зменшення аварійності? Ну, я розумію, що 3 місяці – це дуже мало, от, але разом з тим ми говорили про протоколи, про правопорушення, а от про зменшення саме аварійності. От як ви відчуваєте? Так, аварійність стала, на мою думку, я вважаю, що меншою, тому що дійсно водії стали більш ввічливими на дорогах. Якось почали... ці правила дорожнього руху дотримуватись. Але це, знаєте, є такі моменти, що які не передбачиш. Є погодні умови, є також якась погана видимість вночі, знаєте, темно чи ще щось. І це дійсно це є причинами ДТП. Так само на трасах, я кажу, якщо несприятливі погодні умови, тут водій не застрахований, вилетів в кювет, наприклад. Ну це дійсно треба притриматись швидкості. Розумієте, якщо водій дотримується всього, щоб цю аварійну обстановку і ситуацію не собі не створити, то я вважаю, що в ДТП він не попаде. Скажіть, от як, до речі, на рахунок швидкості, перевищення швидкості, один із таких, ну, напевно, на другому чи на якому місці? Болючих. Так, як на рахунок от перевищення швидкості, наскільки часто це роблять водії? І... Водії перевищують, я вам скажу зараз, дуже. Швидкість. Дуже часто. Є дзвінок, дуже... мені підказують. Давайте ми послухаємо. Алло, доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Як добрий вас звати? Мене звати Оля. Оля, дуже приємно. Ваше запитання. Дивіться, я маю в центрі магазин по вулиці Соборній, так? 65. В магазин Вуаля. І в мене вхід тільки з центральної вулиці. Парковки я ніяк не маю. Мені, наприклад, товар привезти, розгрузитися. Скажіть, як мені рішити питання парковки для моєї машини? Ну, хоча б, там є 4-5 магазинів, хоча б 2-3 парковки для 5 магазинів. А це можливо раз... якось запитати? Ви знаєте, які це, ну, про що йдемо? Так, я зрозуміла, так. Так, оце якраз ваша територія, наскільки я знаю, центральна. Так, це в центрі, так, це біля Маріїни Свицької, там магазини, там дійсно... А, ви маєте на увазі, щоб... Ну-ну. І щоб зробити парковки. Там є парковка, я вже повторюсь, там дійсно велика парковка, але там ставлять і автомобілі, і людям дійсно не встигають, може, ту машину поставити, немає місця. Це все має міська рада вирішувати. Ми не в компетенції, розумієте, є порушення, є зупинка. Там маршрутних транспортних засобів, автобусна зупинка, ну не мають водії права там в кармані, на зупинці ставити свій автомобіль. Ну тобто, що ми можемо порадити нашому телеглядачеві? Щоб звертався до міської ради, певне, ініціювали просто... Або забирають знаки тоді, якщо людям дійсно нема де ставити. Дійсно, паркові місця в нас дуже проблемно в Рівному з парковими місцями. Щоб дійсно якось виділяли більше. Або тоді без автомобіля. Що ж я можу сказати? Сідати на маршрутку? Як на рахунок, от ми про швидкість з вами заговорили, чи багато виносяться постанов про порушення швидкості? І, знову ж таки, от раніше вимагалися фотодокази там і так далі. Зараз це, я так розумію, простіше набагато. Тобто, ну а яким чином ви фіксуєте про порушення? Ні, от зараз це не простіше. Зараз ми взагалі не виносимо постанови за перевищення, тому що в нас немає фіксації сертифікованих. Зараз немає приладів, які вимірюють швидкість. І зараз я за що кажу, що дуже порушують водії, перевищують швидкість, тому що зараз ми не можемо на них знайти ще ніякої права, тому що ще немає приладів. Будуть прилади, тоді так будемо штрафувати. От тут якраз наше, напевне, останнє запитання на сьогодні, це до яких нововведень готуватись рівненським водіям. Принаймні, є така інформація про те, що скоро будуть на міжнародних трасах стояти оці автоматичні фіксатори перевищення швидкості. Можливо, декілька речень про це. Так. І що варто чекати рівненським водіям в самому місті, можливо? Так, дійсно, будуть в автоматичному режимі тепер правопорушення фіксуватись, будуть проходити водіям на почту, так як я знаю, але буде на сам автомобіль
виписуватись штраф не на водія, який був, а власнику автомобіля приходити, наскільки я знаю, в автоматичному режимі. Це будуть нововведення. Я вважаю, що це трошки знизить також порушення правил дорожнього руху водіїв. Якщо буде автоматичний режим, вже якось все одно в свідомості будуть більш уважніше ставитись до цього. А на рахунок міста Рівного, які нововведення? Оце, що перше вже було в нас в дію, вступили термінали, що дійсно водії оплачують, і дійсно це позитивно. Що, тому що якщо свідомий громадянин і водій, і оплатив на місці, і в нього немає проблем, він каже, чому я буду йти ще в банк шукати, куди заплатити, я у вас на місці, все, дякую, і розійшлись. І хочу просто порекомендувати водіям, що порушення все одно будуть каратись, будуть внести водії за це відповідальність, і щоб водії просто звикали до того, що дійсно патрульна поліція буде на це реагувати. Що в місті, я вважаю, що має бути порядок, правила дорожнього руху, і ми будемо реагувати на всі порушення. Я вам дуже дякую. Дякую вам. Сьогодні гостем громадської приймальні була інспектор патрульної поліції в місті Рівне, лейтенант Тетяна Черкас. Бажаємо їй успішної роботи. Дякую. Ну, а вам, глядачі, не порушувати правил дорожнього руху. До зустрічі на телеканалі РТБ.